А це прямо видно, Модричі лівіше. Справа. Стара дорога, Дрогобич-Трускавець. Ми на новій дорозі Дрогобич-Трускавець, яка поки що не функціонує. Але колись вона почне функціонувати, рано чи пізно. Тут поїдуть автомобіль з Дрогобича в Трускавець і автобус. А там далі, от справа, за тим лісочком, де дорога за дорогою, там зразу і провалля. І одне, і друге. Дуби. Справа Солець, видно хати. А Дрогобич формально починається отут на горбочку вже. А тут, де видно, автомобілі йдуть на горбочку, то вже Дрогобич там стоїть. Знак, що це в'їзд Дрогобич. Річечка невеличка тут тече. Наліво йде дорога. Через дачі на Борислав можна їхати. Така вона ґрунтова, але їхати можна. Особливо взимку, коли мороз. А й Модрич. О, добре видно Модрич. Модрич то тепер Трускавецька МТГ. Модрич то тепер Трускавець. Далі то не підемо, підемо в той бітушки. Бачите, а там видно, що там видно Трускавець. Видно лісову пісню, видно трошки Бескіда. І видно будинок на Сагайдачну, де ти порхай. Далі гори видно. Трошки буде проти сонця. Бачите, ми трохи йшли по сонцю. Тепер підемо проти сонця. Щоб все чесно. А от можна зупинитися теж, не знаю, чи буде вам видно. Видно, в горах, бачите, залисино, сніг лежить, а то там готель Карпатські полонини, а то там вежа. От таке от, значить, невеличке. На горі то оглядова вежа, в Карпатах є. В гарну погоду, кажуть, видно не тільки Трускавець, Дрогобич, з нею Борислав, а навіть Львів-Франківськ. У нас є відео з тої вежі, кому цікаво, теж можна знайти і саму вежу, і як ми йшли до вежі, і як ми з нею дивились. І як їхали на витязі, на Буковиці, на ту вежу. А і з Бориславом є відео, з водоспаду в Бориславі, з вулиць Борислава.
з Дроговича, з Трускавця хочу нагазати дуже-дуже багато відео. Сніг тане його, скажімо, на все менше і менше. Трошки далі ліворуч озеро Козацький хутір. Направо дачі. Колись було все інакше. Було поле. Знову вежу видно трошки. Так само до неї можна східниці йти чи їхати. Там взагалі найкраща дорога. Такого відео ще в нас немає, як ми зі східниці йдемо, а як з Трускавця спостався. Вітер сильний, вітер щось натягне, або сніг, або дощ, якщо потепліє. Також знову, і знову, і знову, і знову хочу подякувати Саші з Білої Церкви за регулярні донати на наш канал. Саша молодець, дякую тобі, друже, за підтримку. Хочу нагадати, що всі побачать так само, можуть нас підтримати в описі відео і в описі каналу є посилання на банку. В першу чергу підтримати Збройні Сили України, наближайте нашу перемогу, нашу велику перемогу України над Росією. А якщо є можливість, то можете нам щось закинути в банку. Ця справа – це не терикони. Це просто як будували дорогу, насипали. Теж чую, як питали. Думали люди, що терикони. Ну, а ліворуч, до речі, вже забули. Лісова пісня, добре, її видно. Може, рухаємося до озера. Тут є вихід зразу на трасу, на стару дорогу. Дрогобич-Трускавець. Можна вийти. Туди можна дійти до іншого озера, до того, що по дорозі на Борислав з Трускавця.
Там козирі хороші далі справа. Ну, але не взимку. Не видно багато шанувальників зимової рибалки. Там далі справа сидять, а тут нікого нема. Котеджі недобудовані з того боку озера. Їх влітку не дуже добре видно, а взимку видно краще. Коли листя з дерева падає. Вже крига тріснула в одному місці. І тут вже трасу видно, видно було, автобус проїхав. Тут за деревами це стара або діюча досі. Дорога Дрогобич-Трускавець або в'їзд Трускавець зі Львова, з Києва, звідки би не їхали. Там на горизонті є один рибалка, але поки що тільки один. Не видно, тільки ранок. Тим буде більше. А, і от котенджі, от бачите ці недобудовані. А тут привішується пляж. На дамбі і тут річечка тече. Та річечка, що я вам казав, що вона тече туди далі.